П'ятий день енерголихоманки. За даними «Укренерго», в українській енергетичній системі дефіцит. Все через рівень споживання. Він постійно зростає, тож довелось просити екстреної допомоги в Польщі та Румунії. Детальніше про стан справ в українській енергетиці поговоримо з Ярославом Демченковим, заступником міністра енергетики України. Пане Ярославе, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий ранок. Пане Ярославе, Сполучені Штати вже надали от Україні понад півмільярда доларів на енергетичну допомогу, а також планують виділити ще таку ж суму. Ця допомога є важливою для України, особливо у відновленні та модернізації енергетичної інфраструктури, пошкодженої внаслідок війни. А яким чином будуть от розподілені ці кошти? Сполучені Штати насправді є нашими стратегічними партнерами у питаннях енергетичної безпеки та розвитку енергетичного сектору. Я думаю, що партнерство безумовно сприяє постійний і прямий контакт міністра енергетики Германа Галущенка з міністром енергетики Сполучених Штатів Дженніфер Гренкель. Очільники цих двох енергетичних відомств мають спільне розуміння, що енергетична безпека є вагомою складовою національної безпеки. І без енергоресурсів не буде працювати економіка, і життєзабезпечення наших громадян опиниться під загрозою. По-друге, міністри є прихильниками ренесансу атомної енергетики та альтернативної теплової генерації, так званої зеленої енергетики. І обидва міністри задовго до повномасштабного вторгнення говорили окремим своїм європейським колегам, наскільки небезпечна є партнерства з Росією, яка використовує енергетику як зброю, як маніпуляційний важіль і в політичних своїх цілях за досягнення своїх імперських цілей. Враховуючи це, наша основна мета партнерства зі Сполученими Штатами є посилення сьогодні і зараз енергетичної безпеки України та цілого регіону, а також стійкості нашої енергетичної системи. У нас діють зі Сполученими Штатами різні інструменти, це і політична, і фінансова, і технічна допомога ключовим компаніям сектору, безумовно, Міністерство енергетики як основному органу, який формує політику в енергетичному секторі, а також різним реципієнтам на місцях. Це і енергетика, і житлово-комунальний сектор. Наприклад, наші американські партнери задовго до повномасштабного вторгнення співпрацювали з нами для того, щоб відбулась інтеграція об'єднаної енергетичної системи України до європейської. Зараз ми працюємо над тим, щоб завершилась інтеграція всіх енергетичних ринків України в європейські і підвищилась стійкість. Ми також вважаємо, що важлива допомога Сполучених Штатів була і в тому, що з першого дня, коли енергосектор зазнав великих руйнацій, Держдеп США створив платформу, так звану платформу групи G7+, і здійснював загальну координацію всіх міжнародних партнерів, і ми спілкувалися з допомогою цієї платформи з нашими міжнародними партнерами і визначали потреби енергосектору, що необхідно. Але ж чим насправді допомогли, безумовно, це технічна допомога. Це і обладнання для Укренерго. Це передусім високовольтні автотрансформатори та трансформатори. Газотурбінна генерація була підтримана. Спеціальний автотранспорт, на якому працюють бригади енергетиків та тепловіхів, щоб відновлювати критичні об'єкти інфраструктури. Це і кілометри кабелю, проводу необхідного для того, щоб відновили мережі. Тобто це цілеспрямована така пряма допомога енергетикам та житлово-комунальному господарству. У нас завдяки допомоги Сполучених Штатів і інших міжнародних партнерів формуються резерви енергетичного обладнання, щоб коли відбуваються аварії, коли відбуваються обстріли, ми маємо можливість оперативно відновлювати. Також ми працюємо за тим, щоб модернізувати енергетичну систему вже зараз з акцентом на її перспективу відновлення. Не такою, як вона була, а з акцентом на наші кліматичні зобов'язання. Основний проект, який працює безпосередньо в енергетичному секторі, це є проект Агенції США з міжнародного розвитку. Він називається проект енергетичної безпеки. Це понад
500 мільйонів доларів США. Він закуповує обладнання, він надає консультаційну допомогу. Також цей проект є закупівельним агентом в фонді підтримки допомоги енергетичного сектору, який створений при енергетичному співтоваристві. І, до речі, Сполучені Штати дали в цей фонд допомогу в 25 мільйонів доларів Сполучених Штатів. Нещодавно ми також... А розкажіть, будь ласка, а яка от зараз ситуація в нашому енергетичному секторі? Тому що на початку нашої з вами розмови я вже сказав, що Укренерго залучала аварійну допомогу з Європи для покриття дефіциту електроенергії. От які дії вживаються для стабілізації електропостачання і що зараз відбувається в нашому енергетичному секторі? Ситуація в енергетичному секторі контрольована. Це завдяки, в тому числі, нашої підготовки. Енергетичні компанії підготувалися до зими. Генерація працює. На жаль, ворог продовжує обстріл енергетичних об'єктів, страждають об'єкти теплової генерації, розподіленої теплової генерації, системи розподілу, передачі електричної енергії. Це зони прифронтові: Донецька, Херсонська область, Чернігівська, Сумська, Харківська. Там у нас є певні проблеми через обстріли. Однак, коли є можливість, туди відразу від'їжджають бригади енергетичних компаній, і коли це небезпечно для них, вони здійснюють відновлення енергопостачання. І в ті випадки, коли у нас є дефіцит, а ми бачимо, що особливо в часи пік споживання зростає, виникає незначний, але виникає дефіцит, ми використовуємо імпорт. Це така екстрена допомога, але допомога не безкоштовна. Тому ми звертаємось до наших громадян в часи пік обмежувати використання електричної енергії. Ну, я так, знаєте, є лічильники, які працюють вдень та вночі. Вночі електроенергія навіть дешевша. То поставте вашу білизну пратись вночі, ви і сплатите менше, і допоможете енергетикам. То давайте подумаємо, як змінювати наші настрої, наші споживачі, говорити так, як споживачі нашу поведінку змінювати і бути більш енергозаощадливими. Студія. Пане Ярославе, ми доєднуємося до ваших слів і закликаємо всіх громадян України заощаджувати енергетику, заощаджувати електрику для того, щоб не перенавантажувати нашу енергосистему. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Ярослав Демченков, заступник міністра енергетики України.